КФВ БК «Говерла» – переможець турніру «Різдвяний Івано-Франківськ». Впродовж 3 днів 5 юнацьких команд з України та ближнього зарубіжжя боролися за перемогу у традиційному баскетбольному турнірі «Різдвяний Івано-Франківськ». 4 перемоги у 4 зіграних зустрічах дозволили господарям турніру команді КФВ БК «Говерла» заслужено вибороти головний трофей змагань. Турнір є вже традиційним для Івано-Франківська, однак вперше цього року він набув статус міжнародного, що є дуже важливим для подальшого існування. І ми сподіваємося таким чином, що такий баскетбол. Вольний старт нового року лише принесе нам нові перемоги і навпаки буде десь більше уваги саме баскетболу, адже знаємо, що і баскетбольна «Говерла» тішить своїми перемогами, не пасе задніх і баскетбольний клуб «Франківськ». Тож баскетбол в нашому місті навпаки розвивається шаленими темпами і зовсім скоро ми вже будемо бачити знову заповнені трибуни нашого коледжу. Одразу 3 команди, а саме 2 склади збірної України та чернівецький БК «Старлайф» набрали по 6 залікових пунктів. Та все ж, за додатковими показниками, 2-ю сходинку залишила за собою збірна команда «України-1», а баскетболісти з Буковини повезуть додому бронзові нагороди. Гості з Польщі. Люблінський «Старт», що виступав на турнірі наймолодшою командою 2002 року народження, фінішував на 5-й сходинці. Це дуже добре, тому що хлопці, коли грають на такому рівні, вони можуть порівняти свої сили, вони можуть порівняти свої навички, свої професійні вміння. Ну, звичайно, це тільки потужний розвиток вперед. Хлопці подружаться між собою, будемо спілкуватися далі, будемо взаємодіяти, будемо грати спільно. Ну і думаємо, що ми зустрінемося не тільки в Україні, але й в Польщі. Нагадаємо, що турнір з баскетболу «Різдвяний Івано-Франківськ» організовано за ініціативи баскетбольного клубу «Говерла» та за підтримки і сприяння Департаменту молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради. Ну, федерація продовжує проєкт по розвитку збірної, починаючи з 14-літніх ребят. Значить, вони будуть участвувати 2 роки, готуватися для того, щоб успішно виступити на чемпіонаті Європи серед кадетів. Дракони дали бій чемпіону. Як і передбачав головний тренер «Урагану» Максим Павленко, для його команди поєдинок у Херсоні мав стати черговим іспитом. Гості наче і непогано почали, однак усі карти їм сплутав гол від Євгена Ланка. Цей пропущений м'яч змушував драконів йти вперед, аби швидше відігратися. На 15-й хвилині прикарпатцям таки вдалося зрівняти рахунок у матчі. Можливо, гол Ігора Корсуна був у чомусь несподіваний, проте суттєво додав інтриги. А ще більшою додав Богдан Свіридов, який наприкінці першого тайму не зміг переграти Євгена Іванюка з 10-метрової позначки, чим позбавив «Продексім» можливості піти на перерву, ведучи у рахунку. Ендшпіль цього матчу виявився наддраматичним. Спочатку Свіридов, намагаючись виправити свою помилку, схвалив на Зварича. Це порушення було розцінене як позбавлення суперника очевидної гольової можливості, тому 14-й номер «Продексіму» отримав червону карту. Утім, херсонцям вдалося вистояти 2 хвилини у меншості. А після того господарі, натхнені своїм спортивним подвигом, спробували перейти у контрнаступ. І у результаті розв'язка настала на останніх секундах матчу, коли той самий Ланко відважився на сольний прохід, який завершився результативним ударом по воротам Іванюка. 2-1 за 4 секунди до фінальної сирени. І «Продексім» вже вкотре в цьому сезоні здобуває вольову перемогу. Ми першому вважаю, що ми переважали суперника за кількістю гольових моментів. Шкода, що підвела реалізація цих гольових моментів. В другому таймі все ж таки матч був на рівних, нічийний матч. Ключовим епізодом стало вилучення гравців «Продексіму» і наша гра 4-3, коли замість того, щоб забивати м'яч, ми з порожніх воріт самі його вибивали звідти. Розраховувати на щось більше дуже важко, якщо не попадаєш в пусті ворота. У нас залишається найближчі матчі – це кубку. Зосередимось на тому, щоб пройти 1/8 фіналу, зробити висновки, підкоригувати склад, тому що відношення декількох гравців на сьогоднішній матч абсолютно мене не влаштовує. Відповідальні моменти, навпаки, потрібно гуртуватись. Цього сьогодні в нас не було. Деякі люди зарано відчули себе футболістами, відверто кажучи, підвели колектив. Будемо розбиратись. Є час, будемо до останнього боротись, до останньої календарної зустрічі. Що буде далі, побачимо. Вратарська позиція в нас була хороша, ще хотіли її трошки покращити. Ну, воротарі в нас не забувають голи. Воротарі рятують. Багато дуже моментів було, коли воротар дійсно сьогодні нас врятував.
не забили свої моменти, які потрібно забивати для того, щоб розраховувати на перемогу. Основна гра «Продексіму» буде в плей-офф. Тому сьогодні вітаю з перемогою. Вони краще реалізували свої моменти. У розширеному списку кандидатів до збірної України – п'ятеро ураганівців. На сайті УЄФА опубліковано попередня заявка національної збірної команди України на Євро-2018. До розширеного списку кандидатів увійшли 25 гравців з 11 клубів, як вітчизняної екстраліги, так і закордонних команд. А відзначимо, що до остаточної заявки синьо-жовтих на чемпіонат Європи потраплять лише 14 гравців. Шанси потрапити до головної команди країни мають одразу п'ятеро ураганівців. Мова йде про голкіпера Євгена Іваняка, а також польових гравців Петра Шутур, Михайла Зварича, Ігора Корсуна та Андрія Цілика. Додамо, що фінальна частина Чемпіонату Європи пройде з 30 січня по 10 лютого у Словенії. Усі матчі пройдуть у Любляні на арені Стожице. Збірна команда України зіграє в групі С, де її суперниками будуть збірні Румунії 2 лютого і Португалії 4 лютого. Волейбольний клуб ПНУ «Івано-Франківськ» у лідерах вищої ліги. «Івано-Франківська» жіноча волейбольна команда минулими вихідними у Вінниці провела матчі третього туру Чемпіонату України з волейболу серед команд вищої ліги, другому по силі дивізіон українського волейболу. Як і очікувалося, волейболістки з «Івано-Франківська» прибули на тур із твердим бажанням записати собі до активу 6 переможних партій, не віддавши при цьому жодної. Воно й зрозуміло, адже їхні суперниці об'єктивно були слабшими. Зрештою, сенсації тут не сталося. Так підопічні Галини Цапено наздолали южанку з Миколаєва та Ездюшор педуніверситет з Вінниці двічі по 3-0. У підсумку тепер ПНУ «Івано-Франківськ» має в активі 15 очок. Його наступна зустріч у наступному турі, яка відбудеться 28 січня у Чернігові, з педуніверситетом ШВСМ виглядає напрочуд цікавою. Додає інтриги той факт, що педуніверситет наздогнав полтавчанку в таблиці. У обох, так само як і у франківок, по 15 пунктів. А лідери у чемпіонаті – Хмельницький «Новатор», який має 6 перемог у 6 зустрічах.